Уже понад добу без водопостачання сидять тисячі мешканців запорізьких багатоповерхівок. На одному з центральних водогонів, який забезпечує питною водою серед міста, напередодні сталася аварія. Усі подробиці у моїх колег. Питна вода – справжній дефіцит для мешканців Олександрівського району Запоріжжя. Від учора її немає ані в кранах, ані на полицях місцевих магазинів. Не підвозили води і комунальники. У місцевому водоканалі кажуть, через сильні морози вода в автодіжках просто замерзає. Тож людям ще від учора порадили терпіти. Не умитися – нічого. А як? От утром йдеш на роботу – не умився, да? Я сьогодні хлопця покупався на роботу. Вот взяла 4 литра, буду думать, что важнее, или унитаз смывать, или, извините за подробности, или готовить еду. Ну, не знаю, как насильно газированной, насколько это реально. Разом із холодною в кранах зникла і гаряча вода. Зневоднення майже цілого району сталося через аварію на одному з водогонів. Щоб знайти місце пориву та докопатися до величезної діаметром у метр труби, аварійній службі вчора знадобився цілий день. Усі роботи вдалося закінчити лише сьогодні вранці. Тріснула труба, половина, 50% труби, знизу, вон, видно даже. Це ваша робота? Да. 8 я вже должен бути вдома, ну я ще тут. Причиною аварії у водоканалі назвали несподівано сильні морози. Там кажуть, такої масштабної аварії в місті не було вже кілька років. Это перепады температури, тепло-холодно, тепло-холодно. Із-за перепадів температур йде подвижка ґрунта і тріснув водовод. Зараз систему пошкодженого водогону знову наповнюють водою. Відновити водопостачання в повному обсязі комунальники обіцяють упродовж дня. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.